Загоряння виявила донька власниці помешкання. Зі слів жінки, в палаючому будинку знаходився її 11-річний син. Попри численні старання місцевих жителів потрапити в охоплену вогнем будівлю та дістати дитину, цього так і не вдалося. Люди звернулись за допомогою до рятувальників на місце події. Негайно прибули місцеві пожежні команди. Під час ліквідації пожежі в одній із кімнат вогнеборців виявили тіло дитини. Причина пожежі наразі встановлюється.